Опозиційна платформа «За життя» висунула кандидатів в органи місцевого самоврядування на Одещині. Список до Одеської міськради очолив Микола Скорик, голова міської організації політичної сили. Також до списку увійшли Віктор Баранський, Роман Сеник, Віталій Саутьонков та Діна Яценко. Микола Скорик став кандидатом у мери Південної столиці. Хто за те, щоб підтримати кандидатуру Скорика на виборах мера Одеси, підніміть руку. Хто проти? Воздержавшиеся. Единогласно. Для меня очень важно сегодня то, что произошло. Для меня это огромная ответственность. Для того, чтобы победить на этих выборах, надо стать мэром всех одесситов. Надо стать тем человеком, который действительно сможет объединить команду нашего города вокруг тех идей, которые действительно правильные идеи и в экономике, и в гуманитарной сфере, и в социально-культурной. Это очень важная задача. Я уверен, что нам все по плечу. Пропрацювавши у місцевих радах у якості опозиції 5 років, депутати опозиційної платформи «За життя» готові до нових викликів. Зокрема, взяти усю відповідальність за владу в місті і регіоні на себе. Оновлена команда чітко розуміє виклики сучасності. Ми йдемо обновленою командою. Сьогодні ми в місті, сьогодні ми заточені на перемогу. І нам предстоїть місяць виборів, місяць чіткої роботи. А потом мы будем вместе с жителями Одессы и Одесской области работать на их благо. Для меня большая честь сегодня находиться здесь, среди наших единомышленников, среди лидеров нашей политической силы, единственной политической силы, которая отстаивает по-настоящему права украинцев, права жителей Одесской области, права жителей нашего города, говорить на своем языке, учиться на своем языке, иметь возможность зарабатывать и не бояться сегодня каких-то банд радикальных. У програмі партії і соціальна допомога незахищеним прошаркам населення є безпека громадян, яка особливо актуальна в контексті діяльності деяких груп вуличних активістів. І медицина, зокрема, справжня, а не медійна боротьба із коронавірусом. І шляхи розвитку економіки міста і гуманітарні питання. Проте найголовнішою перевагою міської команди ОПЗЖ є її кадровий потенціал, кажуть народні депутати від політичної сили, які здатні в парламенті лобіювати інтереси Одеси. Сьогодні ви побачили обновленную, единую, мощную одесскую команду оппозиционной платформы «За жизнь». Вы сегодня увидели команду, которая обязательно победит. И я хочу сказать, что не просто рождались все эти решения, вы должны все правильно тоже понимать. Вы каждый достойный человек, каждый мог претендовать на самый высокий пост. Мы постарались сделать так, чтобы было лучше для одесситов, а не для нас. Лідери партії впевнені, оновлена команда здатна перемогти в Одесі. Адже міська організація зараз являє собою справжній сплав досвіду і молодості. З одного боку, люди, які якісно пропрацювали в органах місцевого самоврядування останні 5 років. А з іншого – талановита й освічена молодь, яка готова зробити свої перші кроки в політиці. Проте разом вони є єдиним механізмом, який може змінити життя одеситів на краще.